Національна безпека під прицілом ворога і ніде інде, у всесвітньому павутинні. Фахові розвідники твердять, за допомогою винятково відкритих джерел цілком реально зібрати портрет противника із точністю 80%. В умовах російської агресії проти України військові, передусім, мають бути особливо обережними, спілкуючись у соціальних мережах. Проте, як і не надто докладаючи зусиль, цілком реально зберегти таємниці від ординсько-залізьких швигунів, Маргарита Потапова розповість. Не виказувати закритих даних і дотримуватись інформаційної гігієни. Генеральний штаб Збройних сил України розробив рекомендації поведінки у соцмережах для військовослужбовців. Усе через гібридну війну з російським агресором. Це учення, в легенді яких офіційно заявлено, що йде тренування зачистки території від несогласного гражданського населення. Перекручені факти і цілковита маячня лунає з вуст російських рупорів Кремля, коли на екрані кадри сюжету програми «Спецкор». До військового протистояння на Сході Росія додає ще й інформаційні атаки проти України. Поки пропагандисти активно працюють, спецслужби ворога теж на варті. Але ми до цього звикли. Юрій – розвідник з багаторічним стажем, і спроможності російського ворога не применше. Особливо в часи, коли соціальні мережі стали невід'ємною частиною звичного життя. Це є один із витоків інформації, де потім можна прив'язати, пов'язати, ідентифікувати військовослужбовця до того чи іншого підрозділу, або де він там чимось займається. Це дуже важливе питання. Щоб убезпечити витоки інформації про військового і його родину, у Збройних силах України розробили рекомендації, як поводитись у соцмережах, аби не наразити на небезпеку себе, рідних та країну. На сьогодні не менше 60% розвідінформації про діяльність Збройних сил України, в тому числі і в районі виконання бойових завдань, спецслужби противника добувають з відкритих джерел. Серед заборон – висвітлення посади, військового звання армійця та справжнього імені та прізвища. Особливо це стосується спецпризначенців, розвідників та артилеристів. Не можна описувати, як готують снайперів і операторів БПЛА до бойових операцій, а тим паче зливати відео їхньої роботи у мережу, не погодивши з керівниками підрозділу. У 2018 році був створений наш центр, який на сьогоднішній день здійснює підготовку саме військовослужбовців та фахівців, які вміють та ефективно протидіють інформаційним загрозам у гібридній війні, яку веде Російська Федерація проти України. Ольга Сальнікова керує Центром стратегічних комунікацій при Університеті оборони, який опікується нацбезпекою на всіх рівнях. Аби військові були обережнішими у всесвітньому павутинні, у центрі розробляють спеціальні програми та курси. Цього року центр отримав визнання країн-партнерів НАТО. Ми навчаємо здобувати ті знання, вміння, навички, компетенції, компетентності виключно так, як це є в державах-членах НАТО. Аби раптом не видати спецслужбам інформації про себе, військовим рекомендують вимкнути геолокацію на телефоні, використовувати надійні довгі паролі, не завантажувати невідомих програм, перевіряти налаштування соцмереж і періодично очищати історію повідомлень у месенджерах. Ворог діє досить підступно, різними способами. Військові на фронті ці правила засвоїли давно. Боєць на позивний «Хакер» у своїх побратимах упевнений. Військовослужбовці не тримають свої фотографії у соцмережах, знаходячись у формі, також не вимикають геолокацію. Тут на позиціях, де ворога майже видно впритул, а частіше чутно, армійці і розуміють, чого вартує життя. Ви несете відповідальність не лише за себе, а за своїх близьких, за свою родину і за свою державу в цілому. Маргарита Потапова, Даніель Косаковський, «Спецкор 2+2».